Наслідки руйнівної пожежі. Більше 30 квартир будинку у самісінькому центрі столиці лишились у прямому сенсі без даху над головою, без води, електрики та будь-яких комунікацій. І так уже тиждень. Що робити мешканцям? І хто має відповідати за збитки, дізнавалася Аліна Матвійчук. Смотрите, вот дырка прямо на небо. Можно звездами любоваться. Сейчас сюда еще птицы начнут тут гнезда давить. Кухня от нее вообще не осталось ничего. Під ногами тріск обгорілих решток даху, їдкий сморід згарища, складно дихати і небезпечно ходити, бо ж над головами все ще звисають хиткі конструкції перекриття. Лоліта показує свою квартиру, точніше те, що від неї лишилося. Замість слів – самі емоції. Після пожежі свій дім вона бачить уперше. Квартири толком нічого не осталось. Рівно тиждень тому квартиру дівчини та зу три десятки інших зруйнувала пожежа. Вогонь спалахнув на горищі шестиповерхової сталінки вже надвечір. Полум'я охопило дах та майже весь шостий поверх. Минулося без людських жертв. Лоліти того вечора вдома, на щастя, не було, бо ж їхня квартира постраждала чи не найбільше. Через стелю її кухні гасили горище. Зараз крізь діру видніється небо. А у вітальні пожежникам довелося вибити стіну до сусідів. Через цю стіну намагалися потушити шкаф і, ну, у сусідів. Новий наскрізний прохід. До сусіднього під'їзду поки що загородили матрацом. Та дві квартири тепер живуть як одна родина. Обійника лишнього у вас нету? Будемо через отвір спілкуватися. Будемо зустрічати Новий рік через оцю дирку. Через проломлену стіну до нас зазирає сусід Сергій. На відміну від Лоліти, він із батьками пожежу застав удома. Ця сім'я була вдома, наша сусідка прибіжала, дзвонить, тризвонить. Я думаю, що случилось, відкриваємо двері, вона кричить пожар, що над нею щось хлопнула, вспихнула. Сьогодні, озброївшись лопатами та мішками, родина взялася вичищати оселю. Тихо. Підійди, осторожний. Щодо причин займання, сусіди майже одностайні. Вогонь спалахнув через перевантаження електромережі. А дроти в цьому будинку всупереч нормам прокладені через горище. Мешканці нарікали на електрику постійно. Звертались і до керівної компанії, і до КМДА. Над от цим проломом ідуть провода. Як результат, виходить, якщо по такому поміщенню ідуть провода, рано чи пізно обов'язково щось десь буде не так. Олександр у цьому будинку мешкає понад 17 років. Його квартиру на п'ятому поверсі затопило під час гасіння пожежі. Каже, скільки тут живе комунікації – вічний головний біль. Я ні разу не бачив, щоб по дому проводились хоч якісь капітальні роботи по заміні труб, проводів, батарей і всього остального. Всі регламентні роботи і перевірки щодо електропроводки в будинку були зроблені своєчасно. Раз на два роки проводиться замір опору ізоляції. І там все було нормально? Так. У керівній компанії нас запевняють, оскільки пожежа в будинку на Пирогова, що значиться пам'ятку архітектури, є надзвичайною ситуацією, ремонтуватимуть дах і перекриття коштом міста. Більше 4 мільйонів гривень. Це на відновлення перекриття і на відновлення покрівлі. А от стіни та все, що стосується квартир, погорільців попередили одразу власним коштом. Скільки триватиме пошук бюджетних грошей, пророкувати не беруться. Поки що ж людям на нижніх поверхах відновили електрику. А от коли буде опалення та вода, без яких мешканці сидять уже тиждень, невідомо. Лише пообіцяли найближчими днями розібрати згарище і тимчасово накрити будівлю плівкою. Йде зима, я просто не знаю. Якщо государство щось з крыши не вирішить, то це, ну, будет проблема еще нижних этажей, потому что от нас вода пойдет ниже. Кому надо? Аліна Матвійчук, Олександр Чесноков, програма «Вікна СТБ».